Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. В Новопетрівському у дитячому садочку, що у Знігурівському районі, скандал. Батьківський комітет звинувачує завідувачку дитячого садка в некомпетентності та вимагає відсторонити жінку від посади. Відносини з'ясовували в актовій залі того ж навчального закладу, але присутні були не всі. Зібрання ініціювали батьки дошкільнят. Вони кажуть, не дитячі пристрасті навколо дитячого садка – це результат незадовільної роботи завідувачки Тетяни Хоменко. Вона не старається добитися щось для дітей. Їй, як вона мені сказала в кабінет, я до неї прийшла, вона каже, я сиджу в кабінеті, мені все одно, що з вашими дітьми. Як таке може казати завідуюча? В дитячому садку за списками навчається 42 дитини. Вони розбиті на дві групи – молодшу та старшу. За словами батьків, останнім часом їх почали зводити, хоча на кожну групу є по одному вихователю та по одному помічнику. Група в нас була зведена в лютому місяці. Зведена. Я так і не бачила розпорядження про те, чому група зведена, на якій підставі вона зведена. Я не бачила наказу про те, що я є вихователем групи зведеної старшої і молодшої. Я розумію так, що повинен бути наказ. Після перевірок райдержадміністрації та відділу освіти в кінці минулого року завідувачці було винесено догану та позбавлено премії. Я теж працювала в дитячому садку, два рази підряд уходила і верталася, тому що дуже тяжко з Тетяною Іванною працювати, людина не може організувати роботу і вимоги ставить не такі, як потрібно, все треба, щоб її під каблуком бути. За словами селян, це далеко не всі нарікання на професійну діяльність завідувачки. Висловити їх більше і зібралися люди у дитячому садку. Але Тетяна Хоменко на захід не прийшла. Кажуть, захворіла. Тихонько, я розумію вас. Я все розумію. Ну, нема чоловіка зараз. Що ми робимо? Ми проводимо наші збори, і чи ми будемо її... Як я вважаю, якщо немає завідувачої, про що ми будемо балакати? Виконуюча обов'язки сільського старости Валентина Касапа спробувала зв'язатися із Тетяною Хоменко телефоном. Під час розмови завідувачка садка всі звинувачення в свій бік спростовує. Слухайте, ви так знаєте, Валентина Васильівна, яка брехня, які поклепи. Зрозуміло, і оцінюйте це як хочете. Я Сергію Миколаївичу доповідала про свій стан здоров'я. Він зафіксований ще з якого числа, але я проводила на роботу в ці дні. Проходила, тому що треба було працювати. На ім'я голови ОТГ Сергія Пересунько місцеві відправили на одну скаргу на Тетяну Хоменко. Так кажуть, той на них не реагує. Відмовився він будь-що пояснювати і нашій знімальній групі. Тож поки що питання щодо відсторонення завідувачки або спростування звинувачень в її бік залишається відкритим. Селяни планують зібратися ще раз, коли завідувачка одужає. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора, 22 березня, святкували Всесвітній день водних ресурсів. Ми вирішили дізнатися, яку воду споживають жителі Миколаєва, звідки вона береться та яким чином її очищують. Для цього наші журналісти завітали на територію міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Перш ніж потрапити до осель миколаївців, вода долає довгий шлях. Працівники комунального підприємства розповідають, видобувають її з Дніпра. За допомогою водоводів вона потрапляє до фільтрувальних станцій. Проходить очистка, двоступенчата очистка води з применением відстойників і з применением скорих фільтрів. Площа фільтрації перевищує 40 квадратних метрів. Щоб забезпечити необхідні умови очищення, працівники станції використовують кварцевий пісок. Це дозволяє висвітлити воду та видалити з неї залізо та інші шкідливі елементи. Коли фільтр відпрацює свій період, фільтроцикл, він виводиться на промивку, тобто промивається обратним потоком води. Потім процес знезаражування. Спочатку вода проходить перший етап хлорування у контактній камері. Після фільтрувальної станції рідину хлорують ще раз. Далі вода з фільтрувальної станції третьої черги поступає в резервуари самотеком, акумулюється і далі насосна станція працює вже із резервуару, відбирає воду з общого всасуючого колектора і осуществляється подача води в город. У Миколаєві водоочисні споруди ввели у експлуатацію в 70-х роках минулого століття.
Керівник підприємства каже, обладнання потребує реконструкції. Її планують здійснити найближчим часом, що має підвищити якість води. На виході ми отримаємо більш якісну воду, ми отримаємо, скажімо так, європейську, вже приближену до європейської системи очистки води. За попередніми розрахунками, витрати на реконструкцію можуть сягати 8 мільйонів євро. Кошти має надати міська влада спільно з Європейським інвестиційним банком. Процедури, пов'язані з виборами підрядника, відбудуться до кінця поточного року. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.